Вітаю вас. У студії працює ведуча Світлана Шумна. В ефірі новини. На навчально-спортивній базі «Колос» у Підгородньому, що біля Тернополя, триває другий день всеукраїнських змагань з літнього біатлону на призи президента Федерації біатлону України. Учасники змагаються в крос-спринті зі стрільбою, дуельній стрільбі та гонці. Докладніше в наступному випуску. Сьогодні о 9-й ранку в Києві під стінами Кабінету міністрів та Верховної Ради України члени громадської організації «Автоєвросила» розпочали безстрокову акцію протесту. За словами учасника акції, керівника громадської організації «Автоєвросила Тернопіль» Ігоря Красновського, автомобілісти вимагають від влади знизити податкове навантаження при ввезенні авто з-за кордону в Україну. Також вони хочуть, щоб влада відмінила ухвалення постанови, згідно з якою Кабінет міністрів надав дозвіл поліції перевіряти автомобілі на іноземній реєстрації та застосовувати до них штрафні санкції. У столицю, за словами Ігоря Красновського, приїхали майже 20 тисяч автомобілістів на машинах з іноземною реєстрацією з різних областей України. Ми зараз спілкуються керівники всіх осередків, їх і більше як 200 на Україні, з всіма присутніми. Біля 20 тисяч людей є вже, люди ще їдуть сюди. Є звернення, сформовані три групи, є звернення до Кабміну, до Верховної Ради і до адміністрації президента. В цих зверненнях ми проти указу, який ініційований головою ДФС, проданим до Кабінету міністрів, який уповноважив пана Авакова і його патрульну команду входити на митні території і робити перевірки, створювати штучні митні острівки взагалі на дорогах, зупиняти всі автомобілі на іноземній реєстрації і перевіряти по митній базі, що протизаконно взагалі, ні в якому законодавстві такого немає. Поліціянт має займатися перевіркою взагалі дотриманням правил дорожнього руху. Митник має займатися своєю роботою в зоні митного контролю. От. Ну і плюс ми хочемо, щоб законопроект, який пана Южаніна подала до Верховної Ради на розгляд 24, 84, 87, 84, 88, щоб вони були врешті розглянуті і прийняті, але з поправкою. Акциз зведений до нуля. Через заборгованість гарячу воду тернополянам наразі не відключатимуть. В зв'язку з частковим отриманням номінації на природний газ від «Нафтогаз України», каже менеджер «Тернопільтеплокомуненерго» Олександр Лазарчук. Підприємство буде надавати послугу з постачання гарячої води з врахуванням графіка відключення котелень на ремонтний період. Зазначу, на сайті «Тернопільтеплокомуненерго» повідомляли, що через заборгованість підприємству за послуги гарячого воду та теплопостачання у 50 мільйонів гривень з 10 липня планували припинити централізоване постачання гарячої води. Ми повідомляли на нашому сайті і в засобах масової інформації, що з 10 числа ми припиняємо подачу гарячої води нашим споживачам в зв'язку з тим, що заборгованість за надані нашим підприємством послуги складає близько 50 мільйонів. Це призводить до того, що наше підприємство просто фінансово не має можливості закупити газ, отримати номінацію від «Нафтогазу України» для того, щоб далі продовжувати роботу і надавати якісні послуги з гарячого водопостачання. Але на даний момент десь трошки ситуація змінилася. Ми отримали номінацію від «Нафтогазу». Не можу сказати, тому що ще немає офіційного підтвердження з Києва, скільки це того газу і наскільки нам його вистачить. Але факт того, що з 10 числа ми не припиняємо подачу гарячої води з нашим споживачам. Ну, буде щось змінятися, значить, будемо само собою повідомляти попередньо. Трошки зрушилася проплата від споживачів, почали, можливо, і трошки краще проплачувати, але це не є так суттєво і воно десь не дуже міняє ситуацію. Ну, ці борги накопичилися не сьогодні, не вчора, це останніми роками, десь приблизно останніх 4 роки така ситуація виникла з проплатою. З санаторії на Тернопільщині зникла дитина. Дівчина Марія Яцуляк була на оздоровленні в Кременецькому психоневрологічному лікувальному закладі. Їй 16 років. Вона пішла із санаторії вночі 11 липня. Про це повідомив речник Національної поліції Тернопільщини Сергій Крета.
У селі Білокраниця Зборівського району завершено всі планові оздоровчі заходи щодо африканської чуми свиней. Про це повідомила прес-секретар Держпродспоживслужби в області Наталія Грисько. Зазначу, в області на обліку є два неблагополучні пункти щодо АЧС. Це в села Антонівці і Стіжок Шумського району, в яких проводять оздоровчі заходи. В Стіжку провели забій 120 голів свиней і відібрали біоматеріал, який направили до Львівської регіональної державної лабораторії ветмедицини для дослідження на АЧС. Перед заїздами в населений пункт функціонують ветеринарно-поліцейські блокпости. Проводиться перевірка та дезінфекція коліс автотранспорту, який пересікає ці блокпости. У селі Антонівці Шумського району теж триває карантин. Там спалах африканської чуми зафіксували 12 червня. Тоді заразилась одна свиня. На сьогоднішній день участь у всеукраїнському етапі гри бере в нас 24-та школа, рій, який називається «Морські соколи». 2 по 15 липня вони представляють нашу область у Переяславі-Хмельницькому. На сьогоднішній день практично вся програма всеукраїнського етапу жури виконана. Були ще такі основні види змагань. Це стройовий в поряд, стрільба із автомата, змагання лава на лаву, перетягування линви, надання першої домедичної допомоги, спортивна смуга перешкод. Також відбулася культурно-розважальний захід «Ватра». І до 15 числа наші діти ще будуть перебувати там і будуть організаторами проведення для представників усіх областей гутірки, зустрічі з воїнами АТО. Це був синхрон Оксани Пшеничної, директора Тернопільського обласного центру з туризму. Йдеться про конкурс «Джура». Восьмеро школярів із 24-ї школи представляють Тернопільську область у 10-му всеукраїнському етапі дитячо-юнацької військово-патріотичної гри козацтва «Сокіл Джура». Змагання проходять у Переяславі-Хмельницькому і триватимуть до 15 липня. Про це нас повідомила директор Тернопільського обласного центру з туризму Оксана Пшенична. Завтра до Міжнародного дня фотографа арт-галерея «Бункер-Музу» організовує фотоконкурс. Згідно з його умовами, у фотографів-учасників буде 3 години, щоб зробити світлини на 3 теми. Їх назвуть на початку квесту. Виставку світлин фотографів-учасників відкриють того ж дня о 20-й. Ми організовуємо фотокрос. Давненько не відбувалося подібних подій в нашому місті, тому ми вирішили кинути виклик тернопільським креативним людям, які дивляться на світ через об'єктив. Це як аматори, так і професіонали. В принципі, будь-хто, хто бажає взяти участь, може долучитися і за обмежену кількість часу, а саме 2,5 години, зробити світлини на певні теми, які ми виберемо випадковим чином. В цьому вся є загадка. Ти приходиш, ти не знаєш, що тебе чекає, а це може бути невагомість, чи прохолода, чи ще якесь таке абстрактне поняття. І необхідно буде швиденько зробити не просто світлину, а гарну світлину, яку ми потім представимо на нашій фотосушці. Тобто перша частина – це конкурс, друга частина – це фотовиставка, де кожен охочий зможе вибрати найкращу, на його думку, роботу. І, власне, авторів кращих світлин ми ще й відзначимо від себе. У мене усі новини на цю пору. Докладніше в наступному випуску о 17:00.